Birds, they sang, a break of day. Start again, I hear them say, it's so hard to just... Я йду голосувати, оскільки це важливо не тільки для мене, а для моєї маленької сестрички. Цей вибір потрібно зробити свідомо. Нам не байдуже, в чиїх руках буде влада. Нам важливе майбутнє нашої країни. Я хочу, щоб мій син жив у сильній демократичній державі, яку поважають і люблять у світі. Я хочу, щоб наше майбутнє було краще, аніж сьогодення. Я хочу, щоб наша держава була мирною. Я зроблю свій вибір свідомо. Мені не байдужа доля моєї країни, тому 26 жовтня я піду на вибори. Я впевнена, що мій голос важливий, і в день виборів я зможу обрати краще майбутнє для своєї сім'ї і для своїх дітей. Моєму Сашуні 4 рочки. Я хочу, щоб він зростав у незалежній та європейській Україні і здобув якісну освіту. Тому 26 жовтня я зроблю свій вибір свідомо. А ти йдеш голосувати? It's a spark in a sea of gray.